Наш регіон готується до нового учбового року. Всі розуміють, що навчання може бути змішаним, тобто частково вдома, іноді в школі, за наявності найпростішого укриття, що відповідає всім нормам ДБН. Все тут зроблено для того, щоб діти себе почували дітьми, не загнаними в якийсь погріб і там перебувають час, де дитина, скажімо, буде почувати себе не зовсім уютно. В Городівській громаді такими будуть всі найпростіші укриття. Батьки ж вирішуватимуть, на яку форму навчання вони погоджуються. Ми готуємося, але є опасіння, і батьки не розуміють, а як це буде, як дитину маленьку треба відпустити, а вдруг где-то что-то. На розширеному засіданні, де мова йшла про підготовку найпростіших укриттів, говорили і про те, що на вибір батьками форма навчання вплине багато чинників. На сьогоднішній день у нас 42 дітей, ну, є, які виїхали за кордоном, навчаються онлайн, ну, і повертаються, потихеньку повертаються. Було 18 дітей, які виїхали, зараз приїхали. І безпекова ситуація в регіоні вплине на рішення про форму навчання. А от як використовувати відремонтовані приміщення після перемоги, у Городівській громаді вже знають. Будуть використовуватись як спортивні сооруження. Сюди буде завезено обладнання, і діти можуть, діти дорослі, взагалі молодь і не молодь, можуть приходити займатися, тому що народу це потрібно. І ці площі, які зроблені, вони зроблені за мінімальні кошти. Кошти, використані на реалізацію проєкту, а також на його втілення, дійсно невеликі. Ми заплатили з бюджету, це 1 400 000, те, що нам подарували наші підрядники, це десь, ну, може, 1 700 000, тому що ми, ну, так вийшло, що була зроблена, а воно хочеться краще, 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 ну, те, що вони оцю красоту зробили, я так, вони нам її подарували. З проєктом це 1 400 000? І зараз за таку ж ціну та в такому ж стилі приводять до ладу всі інші найпростіші укриття Гродівської громади.